чергова ворожа атака дронів відбулася на Київ, на столицю. Зараз ми знаємо, що ще оголошена повітряна тривога в низці областей, в тому числі у Києві, у Київській області, але вже маємо наслідки для декількох районів міста. Зокрема, нагадаємо, що в Оболонському районі ліквідували пожежу, яка сталася внаслідок падіння уламків шахеда. Про це повідомив керівник райдержадміністрації Кирило Фесик. Горів там верхній поверх бізнес-центру. Крім того, за даними Дарницької РДА, рештки збитих дронів виявили в мікрорайонах Бортничі та Осокорки. Уламки впали на відкриті місцевості, утім загроза атаки шахедів у столиці все ще триває, як ми і наголошували. Зараз маємо можливість побачити ще наслідки для Голосіївського району безпосередньо, тому що там ми знаємо, що відбулось падіння уламків і на СТО. Ось бачимо це, розуміємо так, кадри. Фактично вщент знищена ця будівля, тому що там і перебували автівки, очевидно, які от автівка одна, яка згоріла повністю. Ось такі маємо наслідки, все понівечено, повибивало, потрощило фактично все. Наскрізь, розуміємо, що там також була пожежа, і тому що ці чорні кадри, які ми бачимо, не те, що чорні кадри, а чорна будівля свідчить про те, що справді там було величезне полум'я. Ось так Росія тероризувала знову ж таки Київ. І маємо наслідки зараз для Голосіївського району. Ми, звісно, друзі, будемо ще дізнаватися наслідки в інших районах міста. Над цим працюють, зокрема, наші журналісти. Вони патрулюють самісінького ранку різні райони столиці, які потерпіли від наслідок ворожої атаки. І як тільки будуть мати ще оперативну інформацію, обов'язково будуть вмикатися до нашого ефіру.